Старі джинси та брюки в них не йдуть на смітник. Співробітники Дніпровської бібліотеки імені Світлова створюють рукавички для наших захисників. Для цього шукають цупку тканину, а далі малюють схеми, роблять заготовки і передають волонтерам на пошиття. Скільки рукавичок вже встигли виготовити та як проходить процес, зараз покажемо. Чіткі рухи вже натренованими руками. Ось так вправно ріже старі джинси Тетяна. Далі показує, як із тканини вирізають клаптики. Беремо оці виклики наші, кладемо їх на тканинку, і вирізаємо частинку рукавичок. І на сам кінець ще один етап. Їх зшивають і виходить отака рукавичка. Рукавички Тетяна допомагає створювати від початку війни. Каже, встигає між роботою. Працює жінка у Дніпровській бібліотеці. Тут, пояснює, виконують заготовки, які далі передають волонтерам. Ми ці заготовки відвозимо полочкам Дніпра, і вони там шивають готові рукавички і відправляють на фронт хлопцям, щоб вони берегли свої руки. Там багато копати приходиться їм. Тож рукавичок теж роблять багато. Нині мають вже приблизно 1300 штук. Вирізати, каже Тетяна, нескладно, якщо є з чого. Нам дуже потрібні джинси. І навіть тканина, кого ще є там вдома, то, будь ласка, хай нам приносять люди, бо нам це вже потрібно. А от рук навпаки вистачає, каже директорка бібліотеки. До ініціативи постійно долучаються нові охочі. Здебільшого це читачі. Щодня приходить до 5 волонтерів. Це з перших. Майже не днів, а годин ми відчули, що всі згуртувались навкруги, що всі хочуть жити в своїй державі, всі хочуть бути вільними громадянами своєї держави. Одна із волонтерок – Людмила. У вільний час вона зазвичай виступає для переселенців. Має особливий репертуар. Я люблю українські пісні, добре знаюсь на українській естраді, з задоволенням виступаю. А між концертами вона тут, у бібліотеці, вирізає рукавички і каже, робитиме це до перемоги України. Тим паче співати їй нічого не заважає. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».